8 людей загинуло. Такі страшні наслідки лишив по собі ураган, який пронісся Канадою. Смертоносний вітер з грозою наробив чимало біди у двох найщільніше населених провінціях – Онтаріо і Квебеку. Там понад 500 тисяч людей залишилося без світла. Шквальний вітер не вщухав понад 2 години. За цей час серйозно пошкодило інфраструктуру, повалило дерева. Вітер був такої сили, що повирував навіть електричні стовпи. Лютувало напередодні і у Західній Німеччині. В результаті торнадо там постраждало 43 людини. Одна жінка у вкрай тяжкому стані. Руйнівна стихія не щадила будівлі, дахи, які зривало та відкидало на кілометри. Зовсім не по-травневому останніми днями і в Україні добряче штурмувало, зокрема, у Дніпрі. Сильний вітер викорчовував дерева та руйнував будівлі. Попри те, що синоптики попереджали про негоду, автоводії не дослухалися до їхніх порад і паркувалися, де заманеться. Відтак стали потерпілими. Багато машин пошкоджено. Ну а у Києві вже порахували збитки від циклону, який минулого тижня пронісся столицею. Шквальний вітер вирвав з корінням та поламав понад 70 дерев, ще 230 понівечив. До всього буревій пошкодив липу Петра Могили, яка є пам'яткою природи, відламав частину стовбура 400-річного дерева. Синоптики закликають бути обачними і найближчими днями, рекомендують щільно закривати вікна, а на вулиці триматися якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередачі, великих дерев, а також не паркувати поруч із ними авто.